Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що Богові зовсім не обов'язково було вас створювати? Абсолютно не обов'язково. Створюючи вас, Бог залишив у небутті мільйони потенційних людських істот, яких бачив перед собою. А вони могли би молитися Богові в тисячі разів більше, ніж ви будь-коли. Вони могли бути кращими, святішими і набагато цікавішими, але Бог не створив їх. Була у вас якась невимовна риса, яка його привабила. Це ви з вашою єдиною і неповторною душею спричинилися до того, що він, у мирі своєї віковічної мудрості і любові, захотів створити саме вас. Такою є наша віра. Ця любов, яка витягла вас із довгих років небуття, не залишає вас і тепер. Бог привів вас у світ, але не лишив вас тут самих, напризволяще. Відтоді ця любов огортає і підтримує вас кожної миті, так само, як вона огортає і підтримує вас прямо зараз. Кожен наш наступний подих, кожен наступний удар нашого серця – це акт Божої любові до нас. Якби Бог припинив любити нас із вами бодай на одну мить, ми припинили би своє існування. Ми не створили себе самі і не можемо дати самі собі раду. Ми цілковито залежимо від нашого Бога. Звісно, дорогі друзі, із цього логічно випливає, що ми повинні довіряти Богу. Святий Августин сказав, «Душа, яку не оживляє надія, а також віра і любов, є недовершеною». Чи проголошували ви нещодавно акт надії? «Боже мій, на тебе покладаю я свою надію, що отримаю благодать у цьому житті та славу у житті прийдешньому». Бо так ти обіцяв. Адже, на відміну від нас, ти ніколи не забираєш своїх слів назад і ніколи не порушуєш своїх обітниць. Моя надія на тебе, Боже, бо милосердя твоє перевершує всі твої діяння, і цієї надії не відберуть у мене ані мої падіння, ані моя нетямущість, ані моя гріховність. Моя надія на тебе, Боже, бо влада твоя не знає меж. Вона може чинити будь-які речі, навіть і зі мною. Тому, Боже мій і Отче, я, твоє творіння і дитя, довіряю тобі. Дорогі друзі, надприродна чеснота надії вимагає тяжкої праці. Як ви знаєте, наш Господь прийшов до нас на землю, щоб показати, як слід жити, і його стандарти дуже відрізнялися від наших. 30 років зі своїх 33 він прожив в глухому куточку малознаного краю. Його життя там минуло непомітно для інших. Ніхто нічого про це не знає і не написав. Він прийшов, аби навчити нас, як треба жити. Та за нашими вельми мудрими уявленнями, протягом тих 30 років він нічого не діяв. Ціле покоління ниділо в язичництві та ідолопоклонстві, поки Господь пиляв деревину та робив креслення в столярній майстерні. У цьому нібито немає сенсу. Ми думаємо про те, як багато чоловіки і жінки спромоглися зробити за 30 років. Так, у віці від 30 до 33 років Олександр Македонський уже завоював Схід. У 28 Наполеон уже здобув владу у світі. Його боялися і поважали. У 22 Вільям Піт уже був прем'єр-міністром Англії. А наш Господь у віці 30 років усе ще нічого не зробив. Проте, дорогі друзі, ці непримітні роки, прожиті Господом у Назареті, підносили святих до стану екстазу. Господь обрав собі життя робітника з усією його монотонністю, тяжкістю, нудьгою і постійною працею. Він зазнавав несправедливості, невдячності, зневаги, погорди та байдужості, бо такою була би наша з вами доля. Уже тоді він жив нашим життям, виявляючи любов до нас. І він живе в нас зараз, щоби давати нам сили вистояти перед кожним випробуванням.
У третьому розділі послання апостола Павла до Ефесян ми читаємо надзвичайні слова, які належало би викарбувати золотими літерами, бо золото не тьмяніє. А тому, хто може зробити куди більше за те, чого ми просимо, або що ми розуміємо за діючою в нас силою, він здатен осягнути звершення всіх наших задумів, які вам навіть у вісні не ввижалися. У Бога є певний задум щодо вас і щодо мене. Ми маємо вірити в Нього та довіряти Йому. Христос наказував усім християнам: «Не впадайте у відчай». Зі всіх тих гріхів, що їх ми з вами можемо вчинити, відчай є найважчим гріхом, який паралізує всі наші зусилля. Адже немає в цьому світі такої душі, яка не могла би отримати спасіння. Немає ні одної. Так само, як немає жодної душі, хоч якою би змученою чи зіпсутою та була, яка не могла би сповнитися миром Божим. Немає жодної людини, хоч як низько би та впала, що її не подужала би підняти сила самого Бога до найвищих висот. Тому ми з вами маємо покладати свої надії на Нього. У прекрасній симфонії «Фінляндія» композитора Яна Сибеліуса після багатьох пасажів, що відображають страждання, лунає чудова мелодія на слова одного гімну 19 століття. Слова цього гімну такі причудові, бо в них сама правда. «Заспокойся, душе моя! Господь біля тебе. Терпеливо неси свій хрест смутку чи болю. Довірся Богові, щоб Він скеровував тебе і наділяв благами. Він вірний і буде вірним аж повіки. Заспокійся, душе моя. Адже твій кращий і незмінний друг проведе тебе тернистими шляхами до радісного кінця мандрівки». Амінь. Хай Бог благословить вас.